Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Президент України Володимир Зеленський прийняв відставку голови Тернопільської обласної державної адміністрації Ігоря Сополя. 15 команд беруть участь у всеукраїнському турнірі з футзалу «Кубок героїв Небесної Сотні». Понад 300 учнів 16 районів області взяли участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Президент України Володимир Зеленський прийняв відставку голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Про це сказано на сайті офіційного інтернет-представництва президента. Причина відставки – ситуація, яка виникла на Тернопільщині через евакуацію людей з Китаю, повідомила прес-секретарка президента України Юлія Мендель. Президент України Володимир Зеленський сьогодні прийняв відставку голови Тернопільської ОДА Ігоря Сополя. У зв'язку з ситуацією, що виникла на Тернопільщині через евакуацію з Китаю громадян України та і громадян інших країн і незадовільною роботою облдержадміністрації з інформування населення щодо епідеміологічної безпеки, президент України прийняв заяву Ігоря Сополя про відставку із займаної посади за власним бажанням. Наші кореспонденти намагалися зв'язатися з Ігорем Сополем, він не відповів на дзвінки. Керівник прес-служби Ігоря Сополя Василій Ясіновський розповів, що про цю відставку також дізнався із сайту президента. Каже, з Ігорем Сополем поки що не спілкувався. З його словами, головою облдержадміністрації Тернопільщини Ігор Сополь був з 1 листопада 2019 року. Нагадаю, впродовж 2 днів поблизу Миколинців та Рибовлянського району люди чергували на блокпостах. 3 блокпости жителі Миколинецької громади створили 19 лютого, щоб не дозволити ввести евакуйованих з Китаю людей до санаторію Медобори, повідомив тоді один із місцевих жителів Ігор Пасєка. До цього 18 лютого близько 300 людей зібралися в Миколинцях на протест проти поселення в Медоборах евакуйованих людей. П'ятнадцять команд беруть участь у всеукраїнському турнірі з футзалу «Кубок героїв Небесної Сотні». Він розпочався сьогодні в Тернополі, в спорткомплексі «Політехнік». Стартував турнір о 9-й годині. Далі в сюжеті. Першими на майданчику зустрілися команди групи А – «Козаки» та «Сильна Галичина». «Козаки» грали у голубій формі, «Сильна Галичина» – у синій. Зіграли 2 тайми по 10 хвилин. Перший м'яч на 2-й хвилині гри забила команда «Козаків». На 2-й хвилині 30 секунд команди зрівняли рахунок 1-1. З рахунком 12-4 команда «Козаки» з Великих Бірок виграла у гравців «Сильної Галичини» з Тернополя. Капітан команди «Козаки» Назарій Головко про гру суперника сказав. Хлопці ще молоді, в них все попереду, їм варто приділити багато часу і усилено тренуватися, і тоді в них все вийде. А ми за рахунок досвіду класу перемогли. У нас команда більш така зіра, ми вже давно граємо, не один рік, тому за рахунок досвіду і бажання, думаю, ми і виграли цього. Було нелегко, але ми старались і виграли. Думаю, вболівальники нами задоволені, ми теж. Гравець «Сильної Галичини» Віталій Граб забив 2 м'ячі, але його команда «Козакам» програла. Не вистачило фізичної сили, так би ми і виграли. Я сказав би по супернику, що дійсно хлопці готувалися, хлопці тренуються. По нашій команді, можна сказати, у нас були деякі помилки, але ми їх виправимо. Всеукраїнський турнір з футзалу на Кубок Героїв Небесної Сотні проводять 5-й рік, повідомив співорганізатор змагань Володимир Мусейко. Організовують змагання, щоб вшанувати пам'ять українських героїв. Володимир Мусейко розповів про правила турніру. Цього року цей турнір унікальний. Чому? Тому що він розділений на 2 дні, і в ньому вперше взяли участь 15 команд. Сьогодні проводяться 3 групи, які розділені на 5 команд. З групи виходять по 2 команди, і 2 команди виходять, які третього місця, які набрали, показали найкращий результат. А завтра буде розділені ті команди на 2 групи по 4 команди, і буде визначені півфіналісти, фіналісти. Фінальні ігри всеукраїнського турніру з футзалу «Кубок героїв Небесної Сотні» відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Організатори турніру – Козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Вишнівецького, Тернопільський національний технічний університет і Асоціація футболу Тернопільщини, розповів Володимир Масейко. Міжнародний чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне ралі 2020» завершився. Абсолютними чемпіонами змагань стала команда з Донецького національного медичного університету з Краматорська, повідомив головний суддя змагань Арсен Гудима. За його словами, у номінації «Краща вітчизняна команда» перемогла бригада з Хмельницького. Кращою закордонною командою стала бригада з Польщі. Серед студентських команд перемогли парамедики з Краматорська. Тернополяни в цій номінації посіли друге місце. Як розповів Арсен Гудима, сьогодні також відбулися три конкурси. На цих фото ви бачите конкурс «Янгол». Його проводять біля Соколиної гори в Кременці, розповів головний суддя змагань Арсен Гудима. Легенда, за його словами, така. Молода пара літала на параплані і сталася аварія. Нагадаю, участь у п'ятому міжнародному чемпіонаті «Кременецьке медичне ралі 2020» взяли 27 команд з України та з-за кордону. Одна з Білорусі, дві із Польщі. Стартував чемпіонат 19 лютого. За словами Арсена Годима, ці змагання проводять для того, щоб відпрацьовувати та вдосконалювати навички лікарів, які надають допомогу в екстреній ситуації. Також налагоджуємо паралельно кисень сюди, кудись. Налагоджуємо. Маску впрягає в тому, щоб правильно організувати екстрену. 317 учнів 16 районів області взяли участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, повідомила директорка обласного відділення академії Олександра Магайчук. Переможці конкурсу матимуть можливість представити свої дослідження на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Більше в сюжеті Любові Гадомської. Це одна з предметних секцій конкурсу захисту наукових робіт. Свій винахід презентує восьмикласниця Катерина Осадчук зі Скалеподільської Борщівського району. Ця конструкція буде спрямовувати сонячне світло в приміщення і таким чином нагрівати пластинку, та пластинка вже буде обігрівати нашу кімнату там чи якесь приміщення. Запаси нафти, газу, вугілля, невідновних енергоносіїв. Вони є вичерпними і настане такий момент, коли їх взагалі може не стати. І сонячна енергія, вона є практично невичерпна і вона є найбільш потужною в всьому світі. Наприклад, за годину на території України падає стільки світла енергії, яку виробляють всі електростанції світу за рік. Технології, які зараз використовуються, вони є ефективними, але не дуже, тому що їхня потужність є дуже низенькою, тому я запропонувала такий пристрій, у якого потужність буде дуже високою і мало втрат буде. 11-класник Святослав Никитюк представив дослідження у сфері медицини та психології, зокрема щодо практики евтаназії. Евтаназія – це припинення життя важкохворої людини, яка страждає, відчуває нестерпні болі, в неї немає шансів на одужання. І за її дозволом проводиться ця практика. Я цю практику підтримую. Олександра Гамера-Зланець виконала наукову роботу з журналістики. Дівчина розповідає. Тема моєї наукової роботи – це заголовковий комплекс на сторінках районної газети «Голос Слановеччини». Для мене, як для абітурієнта, на даний час є важливим вибір майбутньої професії. І, звичайно ж, журналістика в пріоритеті. Тому ця тема для мене досить актуальна, і я люблю цю роботу, я хочу цим займатися в майбутньому. І для мене це дуже цікаво. Свою роботу представляє Владислав Ундерко. Науковий керівник школяра Андрій Мулярчук розповідає, її оцінили навіть у Києві. Зараз в світі займаються питаннями, як скоротити витрати матеріалів і енергії і виготовляти вироби з металів, сплавів без втрат якості життя. Тобто виготовляти стільки, скільки виготовляється, але зменшити кількість матеріалів, наприклад, наполовину. І в цій роботі, в принципі, відсотків на 50-60 ця проблема справді вирішена. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, переможці конкурсу захисту представлять свої наукові роботи за кордоном. Діти, які
мають призові місця, а саме перше, друге, третє, мають можливість поїхати у інші країни світу, де наука на набагато вищому рівні, і вони можуть побачити, як працюють саме науковці у тих галузях, які цікавлять. Кінцевим результатом захисту наукових робіт, перше, це участь на всеукраїнському рівні, і діти, які дійсно мають свої напрацювання, дослідження унікальними, ці діти їдуть на міжнародні такі захисти. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Імена переможців конкурсу захисту наукових робіт повідомлять у понеділок, сказала заступниця директорки обласного відділення Малої академії наук Світлана Штука. Команда Українського товариства глухих стала переможцем спортивно-молодіжних змагань з футзалу «Кубок Шухевича». Змагання відбулись у 26-й і 27-й школах Тернополя. У них взяли участь 9 команд. Це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядування міста, повідомила організаторка заходу Романа Павлюк. За її словами, мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя. На грі команд «Права молодь» і «Молодіжний націоналістичний конгрес» були наші кореспонденти. З рахунком 5-1 у команди «Права молодь» виграли гравці молодіжного націоналістичного конгресу. Ми домінували, впевнено перемогли. Як то кажуть, перемоги люблять підготовку, ми до змагань готувалися. Це вже четверта моя участь в Кубку Шухевича. Шухевич – це видатна постать в нашій історії. На думку капітана команди «Права молодь» Христини Олійник, такі змагання об'єднують. Наші хлопці сьогодні дуже добре зіграли, вони старалися, було досить дружньо. МНК також була досить сильною командою, і ми раді, що є такі змагання, які можуть дружити і поєднати різні громадські організації. Гравець команди «Права молодь» Іван Воздаревич, який 5 років поспіль бере участь у цих змаганнях, про поразку своєї команди каже. Ми від них програли, значить вони більше від нас старалися, значить вони більше тренувалися від нас. За словами організаторки змагання Романни Павлюк, цьогорічний Кубок Шухевича – ювілейний. Це вже 10-й Кубок Шухевича, дружні змагання між громадськими організаціями та студентськими та шкільними самоврядуваннями. Цього року в нас вийшов такі достатньо інклюзивні змагання, адже в нас є представники товариства глухих, в нас є іноземці, в нас дівчата беруть участь у всіх повністю змаганнях, включно з футболом, і навіть забивають голи. Змагання проводяться в честь Романа Шухевича, адже він був не лише політичним та таким державотворцем, а він був також спортсменом, музикантом і тому подібне. Саме в честь цієї людини ми проводимо ці змагання, і вони є такими дружніми між громадськими організаціями, тобто, щоб всі здружилися між собою, познайомилися, можливо, на подальшому втілювали вже якісь спільні проекти. Змагання з футзалу, які відбулися сьогодні, перший із 12 етапів Кубку Шухевича. Завтра відбудеться другий етап – волейбол. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогорічні спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» триватимуть до 5 березня. Заснували їх у 2001 році. Стартові зустрічі відбуваються щороку в першій половині березня, щоб вшанувати пам'ять головного командира УПА Романа Шухевича, який загинув в боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року. З рахунком 2-3 завершилась друга гра тернопільських волейболісток «Галичанка» з волейбольним клубом «Прометей» з Кам'янського Дніпропетровської області. Перемогла команда «Прометей», повідомив тренер тернополянок Віктор Туркула. Вчора «Прометей» обіграв «Галичанку» 3-0. Тепер тернопільська команда на третьому місці в турнірній таблиці. Волейболістки з Кам'янського на першій позиції. Випереджає тернополянок також «Хімік» з Южного. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора, а більше матеріалів переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці та на сайті. На все добре!